Як каже мій напарник, кінокомпанія срала, мазала, ліпила, представляє. Друзі, мені так хочеться щось, якийсь вам ха-ха розказати, бо я постійно на такій серйозній ноті, такий серйозний експерт. Сьогодні ми будуємо димохід, будинок американка. Все, Сергій серйозний, налаштувався, працює. Отже, товариство, димохід – одна з самих основних складових проєкту камін. Ну і будь-якого опалювального приладу в вашому будинку, чи це пічка, чи це твердопаливний котел. Будинок на стадії мурування стін, ще немає даху, немає перекриття. І це максимально правильно, тому що ми ставимо димохід, потім зводиться дах і це мінімізує різні факапи. Маємо нішу, в якій буде димохід, камін і дровітня. Керамічний димохід українського виробника, базальтова вата утеплювач, ревізійне віконечко, Дарко перехідник метал кераміка обов'язково, ось такий гарний вентиляційний лючок, керамзитобетонні блоки, якісна європейська кераміка, яка дуже гарно стикується між собою. До речі, окреме вітання Олександру зі Звягеля, який навчив мене ставити ці круті